Параграф 3. Різноманітність життя на землі. Основна причина різноманітності життя це пристосування організмів до різних умов проживання. Кожен організм існує в певному середовищі. На землі є чотири основні середовища життя організмів: водне, наземно повітряне, ґрунтове і самі організми. Середовище життя це частина природи, де мешкають організми, і звідки вони отримують поживні речовини. Умови середовища життя визначають чинники неживої природи: освітленість, вологість, температура, солоність води тощо, а також інші організми. На думку вчених, нині нашу планету населяють близько 2 мільйонів видів різних організмів, найбільше з них тварин понад півтора мільйона видів. Усе різноманіття організмів нашої планети називають біорізноманіттям. Учені поділили його на великі групи: бактерії, гриби, рослини, тварини. Бактерії найменші істоти на нашій планеті. Вони поширені скрізь у водоймах, ґрунті, на поверхні або всередині інших істот. Побачити бактерії можна лише за допомогою мікроскопа. На малюнку 11 зображено бактерію кишкову паличку. Цей одноклітинний організм мешкає в нашому кишечнику. Кишкова паличка виробляє деякі необхідні нам вітаміни, запобігає оселенню в організмі людиних хвороботворних бактерій. Поряд зображено багатоклітинного представника ціанобактерій. Ці організми можуть мешкати у водоймах та у вологому ґрунті. Більшість представників грибів, от як білий гриб, є багатоклітинними організмами. Серед грибів є і одноклітинні, наприклад, мукор. Цей гриб ви добре знаєте з побуту. Він може оселятись на продуктах харчування і псувати їх. Серед грибів є багато таких, що спричиняють захворювання рослин, тварин та людини. Гриби живі істоти, що мають своєрідні ознаки, частина яких збігається з ознаками рослин, а інша з ознаками тварин. Подібно до рослин гриби можуть зростати на ґрунті і нездатні до активного руху. А от живляться гриби як тварини, готовими органічними речовинами. На малюнку 13 зображено представників рослин, однаклітині рослини. Трапляються серед водоростей, мохи, папороті, хвойні та квіткові рослини виключно багатоклітинні організми. Рослини здатні до фотосинтезу. Це процес утворення організмами органічних речовин з неорганічних за допомогою енергії світла. Під час фотосинтезу рослини виділяють у повітря кисень. Рослини можуть існувати в будь-якому середовищі від прісних чи морських водойм до найспекотніших постель і гірських вершин. Серед представників тварин також є і одноклітині, і багатоклітині. На відміну від грибів і рослин, більшість тварин здатна до активного руху. Одні тварини, наприклад, креветки, каракатиці чи риби можуть плавати. Наземні тварини можуть повзати, як змії, бігати, наприклад, олені, вовки, гепарди або літати комахи, птахи, кажани. Лише окремі види тварин, от як корали ведуть прикріплений спосіб життя чи належать до живої природи віруси. З настанням холодної дощової погоди. Незагартованої людини може з'явитися нежить, кашель, підвищитися температура тіла. Лікар ставить діагноз грип або гостра респіраторна вірусна інфекція. Що ж таке віруси? Учені відносять віруси до неклітинних форм життя. Деякі властивості живого вони проявляють тільки тоді, коли потрапляють у клітини людини, тварин, рослин, грибів і навіть бактерій. Тоді вони спричиняють різноманітні захворювання. Вірусними захворюваннями людини є грип, жовтяниця, гепатит, снід та інші. Проникаючи в клітини організму, вони змушують їх утворювати нові вірусні частинки. Узагальнимо знання бактерії переважно одноклітинні організми, але серед них трапляються і багатоклітинні, наприклад, деякі ціанобактерії. Гриби споживають готові органічні речовини. Вони нездатні до фотосинтезу. Більшість грибів багатоклітинні організми. Рослини здатні до фотосинтезу. Це переважно багатоклітинні організми. Лише серед водоростей є одноклітинні. Тварини, за винятком деяких одноклітинних, нездатні до фотосинтезу. Вони живляться готовими органічними речовинами, так само, як і гриби. Серед тварин є як одноклітинні, так і багатоклітинні. Більшість тварин здатна до активного руху. Віруси не мають клітинної будови. Вірусні частинки виявляють ознаки живого лише потрапивши в клітину. Сторінка Майбутнього біолога звідки взялися ті мільйони видів, які нині мешкають на нашій планеті. Це відбувається завдяки еволюції. Еволюція процес необоротних змін у будові та процесах життєдіяльності організмів. Жива природа під час свого розвитку зазнала значних ускладнень від появи одноклітинних бактерій до появи багатоклітинних рослин і тварин. Протягом мільйонів років умови на нашій планеті неодноразово змінювалися. У результаті одні групи організмів вимирали, замість них з'являлися інші. Учені вивчають вимерлі організми за їхніми рештками, фрагментами скелета, відбитками в породах. Потім реконструюють, відновлюють їхній зовнішній вигляд.